Смертельна стихія у Львові. Через грозу загинула молода пара. Знову по країні півтисячі селищ без світла. Скандал на Олімпіаді. Білоруська легкоатлетка попросила японську владу захистити її від примусового вивезення КДБ. Парк у подарунок. Як на Черкащині, чоловік влаштував річницю весілля коханій на гектар, а тепер там гуляють усі. Підсумки першого понеділка серпня від вікон. Я Тетяна Висоцька. Вітаю вас. Жертви стихії у Львові. Гроза повалила дерево і на смерть придавила молоду пару на лавці, військового курсанта з дівчиною. Загалом негода знову навирувала по країні. У семи областях знеструмлено півтисячі селищ. А в Одесі дерево упало на авто. Дивом ніхто не постраждав. Наші кореспонденти далі. 20-річний хлопець з 18-річною дівчиною сиділи на ось цій лавці серед парку, коли раптово почалась гроза. Буревій повалив дерева просто на них. Від травм закохані загинули на місці. Загиблий хлопець Андрій Свояк, родом із Вінниччини. Другокурсник Академії сухопутних військ. В академії кажуть, курсант вчився добре, хотів стати фахівцем з артилерійської розвідки. Він мав право проживати за межами академії. Відповідно, це був його вільний час, вільний від служби, від навчання. Сьогодні прапори приспущені в нашому навчальному закладі. Сумуємо разом з його рідними, близькими. В нього лишились тата, мама, сестра. Висловуємо їм щирі співчуття, сумуємо разом із ними. Для нас це величезна втрата. У департаменті екології певнять, убивчий клен не був трухлявим. Імовірно, у нього та у дерева довкола влучила блискавка. Є висока ймовірність, що блискавка влучила насправді в цю ділянку парку, в сусіднє дерево, яке призвело до падіння дерев навколо. Загалом, унаслідок негоди, яка цієї ночі вирувала у Львові, повалені 75 дерев, гіллям пошкоджені 8 автівок. Із трьох приміщень шквальний вітер зірвав дахи та повалив паркани. Відірвало кусок паркана. Енергетики після буревію нарахували за 30 обривів на лініях електромережі. Через негоду із затримкою до Львова прибувають пасажирські потяги. О півдні буревій наскочив і на Одесу. Це вулиця Пастера у середмісті. Тут шквальний вітер зламав величезну гілку старого клена. Вона впала і потрощила одразу дві припарковані автівки. Тетяна з чоловіком та трьома дітьми приїхали до Одеси на відпочинок із Миколаєва. Уже збиралися мандрувати далі та саме пакували речі до багажника, як на авто впала величезна гілляка. Жінка каже, дивом ніхто з них не постраждав. Ми приїхали відпочити на два дні сюди. Мали якраз їхати, вже від'їжджати, веселялися. Чоловік з двома синами вийшов до машини, положив тільки сумки. Все було з машиною добре, зайшов по нас, бо в нас троє дітей. Зайшов по нас, ми виходимо і вже дерево лежить. Буквально 5 хвилин назад вони були біля дерева, добре, що на них не впало. Комунальники розпиляли гілку та поїхали геть. Поліцейські склали протокол про пошкодження автомобілів. Тетяна вже зателефонувала родичам, щоб ті по них приїхали. Побита шавтівка залишиться на місці деревопаду, допоки родина не владнає питання із страховою компанією. Синоптики попереджають про погіршення погодних умов. Вітер буде посилюватися, тож просять людей не ходити, а водіїв не паркуватися під деревами, стовпами та балконами. Анастасія Кожушко, Євген Рипенько, Оксана Ротко та Тарас Оленець. Програма «Вікна» СТБ. Військовослужбовець управління Держохорони України жорстоко побив танцюриста співачки Надії Дорофеєвої. Це трапилося просто на вулиці, напередодні вранці, коли хлопець повертався з нічного танцювального клубу. В мережі оприлюднили відео інциденту, а наш Борис Бондарчук розкаже, в якому стані потерпілий. Ранок неділі. Центр Києва. Це відео з камер спостереження. На ньому видно, як чоловік в оранжевій футболці навмисно врізається в незнайому компанію, що йде попереду. На додачу, ще й рукою штовхає одного із хлопців. Між учасниками конфлікту відбувається словесна перепалка. Чоловік в оранжевому вирішує її закінчити одним ударом. Хлопці намагаються усіляко привести до тями, але не можуть. Чоловік в оранжевій футболці тим часом іще й штурхає лежачого ногою. Непритомний, як виявиться пізніше, 22-річний Євген Гончаренко. Танцівник шоу-балету співачки Наді Дорофєєвої. Він якраз повертався після відпочинку у нічному клубі, де часто збираються представники секс-меншин. Після інциденту Дорофєєва публікує фото нападника та просить підписників про допомогу у його пошуках. Ребята, сьогодні ночі ти животне із білого
товарища Женю. Женя с друзьями вышел из клуба «Лифт», спокойно и никого не трогая, и получил толчок, удар об забор и еще один удар вслед. Было кровоизлияние в мозг, Жене сделали трепанацию черепа и ввели в медикаментозную кому. Уже по обіді стає відомо, що чоловік в оранжевому – це військовослужбовець, співробітник управління державної охорони. Цей орган відповідає за охорону посадовців найвищого рангу. В УДО на камеру коментувати поведінку свого підлеглого не хочуть. За даним фактом, керівництво управління призначено службове розслідування. Обставини події з'ясовуються. На час проведення розслідування військовослужбовця усунуто від виконання службових обов'язків. Управління державної охорони України надасть всю необхідну допомогу правоохоронним органам та буде всіляко сприяти проведені досудового розслідування. Також в управлінні Держохорони обіцяють надати допомогу у лікуванні Євгена. Хлопець досі в комі. Які наслідки для його здоров'я спричинив один удар військового, розповіли в Держбюро розслідувань. Нападник завдав сильного удару юнаку в обличчя, спричинивши тяжку закриту черепно-мозкову травму, забій головного мозку, лінійний перелом скроневої кістки та інші травми. Нападник уже під вартою. Слідчі Державного бюро розслідувань готують йому повідомлення про підозру в умисному нанесенні тяжких тілесних ушкоджень. За скоєне працівникові УДО загрожує до 8 років за ґратами. Борис Бондарчук, програма «Вікна», СТБ. Травматична гонитва по дахах. Двоє патрульних постраждали, поки ловили напівоголеного чоловіка. Він гасав по дахах харківських будинків. Його помітили мешканці та викликали поліцію. Троє патрульних намагалися зняти чоловіка з висоти, але той відбувався металевою палицею. Один поліцейський отримав забої, іншого нападник взагалі зіштовхнув із даху. Обох травмованих правоохоронців доправили до лікарні. Коли нападника врешті вдалося зняти з даху, ушпиталили і його. З'ясувалося, у 39-річного чоловіка психічні розлади. За фактом нападу на поліціянтів відкрито карне провадження. Якщо чоловіка визнають осудним, йому загрожує до 5 років тюрми. Вогняне пекло на півдні Європи. Греція і Італія у лісових пожежах попереджають про ризик займань. Іспанію, Португалію та Францію. А у Туреччині вогонь убив уже 8 людей. Там аж 5 регіонів оголошено зоною стихійного лиха. Із охоплених полум'ям курортів людей вивозять морем, каже Юлія Дрозд. Це узбережжя курортного міста Бодрум на Егейському морі. Рятувальники з берега човнами евакуюють із готелю туристів. Ми беремо по 30-35 людей за раз. Відпочивальники на пляжах з острахом спостерігають за вогнем на горі. Він шириться миттєво. Це неймовірно, як пожежа дісталася сюди за 15 хвилин. Горить уже біля самого готелю. Хвилин за 15 дійде до головної дороги. У провінції Мугла на Егейському узбережжі зараз, за даними надзвичайників, 4 активних осередки займання. Ось такий вигляд має селище Чок-Терме. Місцеві кажуть, це пекло. Усе заволокло димом, небо через заграву стало помаранчевим. Жителі охопленого вогнем будинку намагалися захистити його, поливаючи територію довкола водою. Але стримати полум'я так і не змогли. Тож мусили зрештою утікати, аби самим не загинути. Ми поїхали, а худоба залишилася на подвір'ї. Це жахливо, усе знищено. 100 років праці нашої родини втрачено. А це вже Анталія, далі на схід уздовж Середземного моря. Тут наразі 2 активних осередки. На місці працюють майже 5 тисяч пожежників. Вертольоти зачерпують воду прямо з моря. Протистояти стихії турецьким рятувальникам допомагають і українські надзвичайники. Вони скидають воду з літаків. Кількість жертв займання уже сягнула 8. Травмованих наразі понад 500. Не вщухають пожежі й у Греції. Так само через спеку понад 40 градусів і сильний вітер. На півострові Пелопонес евакуювали 5 селищ. 8 людей шпиталізували з опіками. Вигоріло вже понад 13 тисяч гектарів, знищено 20 будинків. Це було моє житло. Нічого не лишилося, тільки одяг, що на мені зараз, дружина і дитина. Усе, нічого більше. Тут було пекло. Я мало не знепритомнів, бо все плавилося. Вогонь дістався і курортних регіонів.
регіонів. Ось звідси із Лампірі евакуювали сотню жителів, серед них і туристів. Їх перевезли до сусіднього курорту. За останню добу, кажуть пожежники, виникло ще 58 загорянь, але більшість із них уже приборкали. А це острів Сицилія – найгарячіша точка Італії. Тут понад 250 осередків займання, зокрема в одному з найбільших міст – Катанії. Там близько 200 людей евакуювали, а місцевий аеропорт тимчасово зупиняв роботу. Горить і в інших регіонах, зокрема і в туристичних містечках. На Сардинії вогонь уже знищив 20 тисяч гектарів лісу, посівів зернових та оливкових дерев. Юлія Дрозд, програма «Вікна», СТБ. Українці не поспішають відмовлятися від доплачених подорожей до турецьких берегів. Асоціація турагентів порахувала, через пожежі скасували заброньовану мандрівку менше 5% відпочивальників. Усе тому, що за відмову в останню мить штраф може сягати повної вартості туру. Ті пожежі, які є, це форс-мажорні обставини. Туреччина приймає літаки, поки немає ніякого надзвичайного стану. Поки готелі приймають наших туристів, відповідно, туроператори так само цих туристів повинні відправляти. Якщо це 2-3 дні до виліту, то, відповідно, штраф може сягати 100%. Не менше є мешканців і в готелях Мармариса. Працівниця одного з них розповіла, що люди і далі прибувають на курорт у день за димленість. Менша, тож туристи купаються та засмагають. А то ввечері, коли пожежі посилюються, через їдкий дим і на двір не вийти. Ці готелі, які оказались непосредственно під огнем, там, от, де гори були розположені дуже близько, цих туристів евакуювали. Але заїзди в готелі є, все одно дуже воняло димом, гарю, от, все в диму було. Ну, люди ввечері в основному всі збираються на ресепші, сидять, спасаються кондиціонерами. Білорусь укотре в центрі міжнародного скандалу. Силовики знову спробували силоміць доправити людину у Мінськ. Цього разу з Токіо – спортсменку олімпійської збірної, яка дозволила собі публічну критику чиновників. Сьогодні польська влада заявила, надала Христині Тимановській гуманітарну візу. Більше про цей інцидент Ганна Гороженко. Не за політику, а через спорт. Христина Тимановська виклала у соцмережі лише одне відео, в якому розкритикувала дії чиновників із Федерації Олімпійського комітету Білорусі. Адже її змушували замість коротких дистанцій узяти участь у зовсім іншій дисципліні – естафеті. Відмова спортсменки викликала обурення на білоруських телеканалах. Ну, теперь поговорим о неприятном и даже не побоюсь этого слова мерзком поступке. Случился скандал с одной из белорусских спортсменок. Двух наших спринтерш не пустили к соревнованиям из-за нехватки допинг-проб. Тренеры решили заявить в эстафету Кристину Тимановскую, которая накануне провалила свою коронную дистанцию. Показала себя абсолютно не готовой к играм, зато оказалась готова молоть языком. Дівчина свої дописи видалила, однак на цьому історія не закінчилася. Її силоміць спробували вивести із Токіо. Я прошу Міжнародний олімпійський комітет допомоги. На мене було вказано давлення, і мене намагаються вивести із країни без мого согласия. Відразу ж по тому в мережі оприлюднили звернення представників білоруської опозиції. Кристина Тимановская выступила с критикой национальной сборной в связи с нарушением правил и процедур участия спортсменов в Олимпийских играх. Лично указанием Лукашенко принято решение ее эвакуировать, вывести за пределы Токио, вернуть в Беларусь. Ее будут сопровождать три человека спортивного телосложения. Дівчині вдалося вирватися із поля зору супутників зі спецслужб і звернутися до поліцейського. Це кадри, які зафільмувала сама Христина. Вся эта ситуация началась после того, как Тимановскую по провластным и пропагандистским каналам прогнали. Там по ней такой разнос был серьезный, поэтому это был очень серьезный сигнал, что ей в Беларуси угрожает вообще опасность. То есть после этого она уже приняла решение, то есть она уже как бы забеспокоилась. Наразі Христина Тимановська перебуває у посольстві Польщі в Японії. Вона збирається просити політичного притулку. Чоловік Христини, теж спортсмен, виїхав із Білорусі до Києва. Про це кажуть спортивні журналісти.
Зараз наш головний обов'язок у цій справі – подбати про цю спортсменку. Ми спілкувалися з нею вчора. Ми впевнилися, що вона тепер у безпечному місці під охороною. Японців настільки шокувала ситуація довкола легкоатлетки, що вони не могли лишитися осторонь. Ця адвокатка в перші години після оприлюднення інформації навідалася до білоруски. Я почула новини про цю спортсменку і прийшла надати свої послуги як адвокатка. Я допоможу їй з оформленням документів. Долею Тимановської опікується прем'єр-міністр Японії. Свою підтримку їй висловлюють уряди Польщі, Чехії, Литви та інших європейських країн. Ганна Гороженко, програма «Вікна», СТБ. Дельта спричинила майже 5 мільйонів нових випадків ковіду у світі за останні два тижні. Він заразніший та більш небезпечний. Водночас ВООЗ застерігають, що нові агресивні штами можуть з'явитися в тих країнах, де не вистачає вакцин і щеплення йде повільно. Ці різновиди можуть бути навіть стійкими до наявних вакцин. Щоб заохотити людей щеплюватися у Франції, парламент напередодні ухвалив закон, за яким подорожі та відвідини ресторанів і масових заходів можливі лише з сертифікатом про вакцинацію, негативним тестом чи довідкою про перенесену хворобу. Тисячі людей у Парижі вийшли на мітинг і сталися сутички з поліцією. 10 учасників арештували. Обмеженнями невдоволені і німці. Вихідними в Берліні знову протестували радикальні супротивники карантину. Марш, попри заборону влади, зібрав кілька тисяч учасників. Із них 500 арештували під час вуличних зіткнень. А в Україні до кінця літа планують зробити ще 4,5 мільйони протиковідних щеплень. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. І для вакцинованих можливі карантинні послаблення, які саме у МОЗ нині напрацьовують. Голова парламентського комітету з питань здоров'я нації Михайло Радуцький вважає, що у майбутньому Україна буде змушена запроваджувати обмеження для невакцинованих, зокрема у транспорті, закладах громадського харчування та магазинах. Дві дози протиковідної вакцини в Україні отримали понад 2 мільйони людей. Першу – 3,5 мільйони. При цьому загалом за липень зробили майже 3 мільйони щеплень. Це більше, ніж за попередні 4 місяці вакцинальної кампанії. У МОЗ закликають не зволікати зі щепленнями, адже понині це єдиний спосіб ефективно запобігти тяжкій формі ковіду. 4 врятовані людини завдяки трансплантації органів. Уперше в Черкасах пересадили серце і дві нирки. Задля цього працювали команди лікарів із 6 клінік. А загалом, щоб усе це відбулося, лише уявіть, задіяли 200 людей. Наша медична оглядачка Ірина Заславець усе бачила на власні очі. Друга ночі у коридорі черкаського онкодиспансеру метушаться лікарі, а в палаті нервує пацієнтка. Руки трусяться, ноги трусяться. Попереду у неї операція, яка може змінити її життя. Доброї ночі. Ірину готують до трансплантації. Жінці 37, 30 із яких вона живе з цукровим діабетом. Той вбив нирки, на руках – гулі. Сліди від гемодіалізу, замісної ниркової терапії. Тричі на тиждень по 5 годин вона лежить під апаратом. Ірина має сина і хоче для них обох іншого життя. Хочеться жити трошки краще. Я як тільки попала на діаліз, дуже часто снилося, що я в туалет ходжу, не пісаю, почки зовсім не працюють. Сподіваюся, що ми будемо мати змогу змінити ваше життя. Роман Морару-Бурлеску – лікар, який рік тому розпочав у Черкасах трансплантації нирок. На його рахунку вже 7 успішних родинних операцій. Та ця ніч буде найважчою у його професійному житті. Ну, з Богом. Прямуємо до 3-ї міської лікарні. Ось вона. Всередині вздовж стін уже вишикувались медпрацівники. Це коридор пошани, яким до операційної провозять донора. Він – чоловік. На жаль, травма була дуже важка, і це призвело до смерті мозку. Тобто шансів на життя у цій людини нема. Це мертва людина. Після того, як лікарі констатували смерть мозку, рідні погодились на донорство, щоб дати шанс тим, кого ще можна врятувати. Весь пакет документів все є. Давайте хвилиною мовчання висловимо подяку цій людині. Давайте починати. Про те, наскільки важливий для Черкас запуск посмертної трансплантації, можна робити висновок хоча б із кількості лікарів цієї операційні. Тут зараз представники із 6 медзакладів. Це командна робота.
Якщо є команда, то все вийде. Загалом у процесі задіяно 200 людей. Лікарі інституту Амосова, до прикладу, тут, щоб допомогти пересадити серце. Це планують робити на базі обласного кардіоцентру. Дисектор. І поки команди лікарів одна за одною підходять до столу, роблячи свою частину роботи, медсестра Ганна Павлівна готує для них фізрощен. Вона в нейрохірургії 33 роки. Турбувалася про донора, поки той був ще живим. Усе, що тут відбувається, схвалює. Коли людину не можна вже спасти, а можна другу врятувати, це дуже добре. І спасибі тому, хто дав на це згоду. Першим дістають серце. Його отримає 59-річний чоловік. Він уже на операційному столі в кардіоцентрі. Серце хороше. Їдемо імплантувати. Печінку лікарі інституту Шалімова забирають до Києва. Реципієнт печінки – це пацієнт з Києва з цирозом, раком печінки. І для нього це єдиний шанс на порятунок. Бокс із нирками прямує в онкодиспансер. Все, полетіли. На годиннику 8 ранку. Обидва пацієнти уже на операційних столах. Справа – 34-річний чоловік, який на цю операцію чекав 2 роки. Зліва – Ірина. Трусить трошки. 34-37 рочки. І вони мають жити. Let's go! Аби пришвидшитися, адже органи поза тілом живуть лише обмежений період часу, нирки тут пересаджують одночасно, за цим столом місцеві лікарі, тут лікарі інституту Шалімова і обласної лікарні. За 2 години Роман Мораро Бурлеску покличе мене показати результати роботи нирки. Є сича, вона оживає. Просто фантастика. Це чули ідею, про що ми мріяли майже 3 роки, коли розпочинали цей процес. Нарешті це відбулося. Згодом запрацювала нирка і за 2-м столом. А це так, забилося здорове серце у грудях пацієнта кардіоцентру. Це ось він на 4-й день після операції. Уже самостійно навіть їсть. Розкажіть, як ви себе почуваєте? Так, добре. Слава Богу. Прекрасно. На поправку йде і Ірина, яка тепер каже, скільки й житиме, дякуватиме тим, хто її врятував. Вони подарували життя 4 людям. Величезно дякую. Ірина Заславець, програма «Вікна», СТБ. Схоже, в Україну з Росії завозили фальшиві ліки. Масштабну схему контрабанди та фальсифікації лікарських засобів викрили прикордонники спільно з кіберполіцією. У пункті пропуску Бачівськ, це на Сумщині, на кордоні з Росією, прикордонники затримали вантажівку, набиту ліками, коробками та інструкціями із застосування. Паралельно у столиці правоохоронці провели обшуку осіб, відповідальних за отримання товару та розподіл препаратів до мережі аптек. В аптечних пунктах, де реалізовувалася безпосередньо фальсифікована продукція, було виявлено також коробки до медпрепаратів та саму медичну продукцію. Після проведення відповідних експертиз 3 фігурантів загрожує строк ув'язнення до 6 років. Злочинну схему оцінюють у мільйони гривень. Конфіскат направили на експертизу. Кримінальне провадження відкрили за кількома статтями кодексу, зокрема, контрабанда та фальсифікація лікарських засобів. До 30-річчя незалежності Володимир Зеленський пообіцяв наймасштабніший військовий парад в історії України. Уперше, 24 серпня, маршуватимуть 5 000 військових і 100 одиниць техніки всіх сил оборони України та країн-партнерок. Урочистості відбудуться не лише на Хрещатику, а й на Дніпрі та на Чорному морі в Одесі. Також у планах благодійний виступ італійського співака Андреа Бочеллі та вечірній святковий концерт на НСК «Олімпійський». Уперше за понад 300 років зі Швеції до України привезуть оригінал Конституції Пилипа Орлика. З 16 серпня всі охочі зможуть побачити фоліант у Софійському соборі. На 22 серпня заплановане вшанування учасників бойових дій на Донбасі і перше вручення національної премії тим, хто прославляє Україну. А 23 серпня, у День прапора, відбудеться перша зустріч у рамках саміту «Кримська платформа», мета якого – повернення окупованого півострова. Україна у нас єдина, іншої у нас немає і не буде, іншої нам і не треба. Тож, давайте нарешті її збудуємо і назавжди її збережемо.
перше срібло та ще одна бронза за вихідні на Олімпіаді у Токіо. Плавець Михайло Романчук прийшов другим у запливі вільним стилем на 1500 метрів і став дворазовим олімпійським чемпіоном. Адже до цього взяв ще й бронзу. А Еліна Світоліна позавчора виграла першу нагороду у тенісних турнірах Олімпіади. Там українці ще ніколи не здобували медалей. Чи засмутилася, що бронза, а не золото? І як підтримав новоспечений чоловік, вона розповіла по прильоту додому. Майже 9 ранку. На литовище у Борисполі вже сів літак, на борту якого бронзова призерка Олімпійських ігор Еліна Світоліна. В залі на неї чекають журналісти та представники спортивної делегації. Шанувальників не пропустила, втім декому пощастило. Я сьогодні лечу на море, але ми були перехожими і, ну, якби гріх не прийти, не послухати, не подивитися. З квітами на Еліну чекає заступниця міністра молоді та спорту, яка й сама має олімпійську медаль з академічного веслування і знає ціну кожної нагороди. Звичайно, хотілося, щоб це було краще, тому що вона надзвичайно працьовита і надзвичайно відповідальна. Могло б таке статися, що доля секунди і цієї медалі немає. А ось і шоста ракетка світу з першою в історії України олімпійською медаллю з тенісу. Це хотілося краще, але я рада, що я змогла в останньому матчі вирвати перемогу. І це було невероятно. Матч за бронзу розпочався не на нашу користь одразу, і це велика перемога Еліни, що вона билася до останнього. Матчі відбувалися в умовах виснажливої спеки, високої вологості та психологічного тиску. Наприкінці вирішального поєдинку Еліна не змогла стримати сліз. Це були сльози, що вже все закінчилось, я все-таки змогла вирвати перемогу в кінці. Лише 2 тижні тому у Женеві Еліна Світоліна вийшла заміж за французького тенісиста Гаеля Монфіса. Він теж брав участь в Олімпіаді. Медалі не виборов, але дуже зрадів успіху від дружини. Він дуже хвилювався, тому що він знає, що був дуже важкий матч, останній, і він знає, наскільки я хотіла виграти, принести золото. І була дуже розстроєна, що не змогла. Тому він був рад за мене. За олімпійське золото Еліна Світоліна має намір поборотися вже на наступних літніх іграх у Парижі. Коли ти граєш на Олімпіаді, вся країна за тобою, всі слідять. А коли ти побіждаєш, то це праздник для всієї України. Аліна Суйндукова, Юрій Долгоручко, програма «Вікна СТБ». Вікна повертаються. Попався на камеру, яку сам же й поцупив. У Дніпрі домофон зафірмував злодія, який зухвало вкрав пристрій спостереження. На цих кадрах видно, як чоловік із цигаркою у роті спершу неквапом намагається відімкнути чиюсь комірку між поверхами. Коли ж двері не піддаються, береться до домофона однієї з квартир. Менш ніж за хвилину злодій видирає пристрій і спокійно йде геть. Місцеві мешканці на цьому відео легко впізнали такого собі Максима, який зажив недоброї слави. Люди його побоюються, тому попросили нас не показувати їхні обличчя і навіть змінити голос. Це Максим, він в тому під'їзді живе. Знаю, що сидів у мене один раз. 9 років відсидів за вбивство. Мені отут таке кричав, я тебе вб'ю і все, що угодно. Він ходить, показує друг другу, що наш Максим. Да. А поліція що? А нічого. Ну, откуда ми знаємо, що там поліція? Вони його знають, як каблук вимирав. І дійсно, чоловік і досі не в райвідділку. Хоча у поліції повідомили, його особу вже встановили і за фактом крадіжки відкрили провадження. Злодію загрожує або штраф, або обмеження волі до 5 років. Драматичні історії ведмедів, яких урятували з цирку, контактного зоопарку чи звичайного гаража у промзоні. Засновники «Білої скелі» реабілітаційного центру для ведмедів на Київщині вирішили запрошувати відвідувачів на екскурсії, щоб люди знали, що доводиться терпіти тваринам, коли на них заробляють. Анастасія Ячкалова про це. Звичайний день у тутешніх ведмедів. Хоче – спить, хоче – гуляє, хоче – плаває, хоче – їсть рибу.
цілий день він ходить по території, розшукує корми. Це Марина, вона науковиця. Усе життя вивчала, а тепер рятує диких тварин, що народилися у неволі. Тут для ведмедів влаштували максимально природні умови. Навіть підземні барлоги побудували, щоб ті мали де спати взимку. Ці ведмеді не зможуть вижити навіть тижня, якщо їх не з'їдять дикі сородичі, які більш конкурентні, а ведмедів таке буває, то, звичайно, вони можуть вийти до людей. Тут нині 7 ведмедів, і всіх їх врятували від диких. Для диких тварин умов. Вони виступали в шоу, вони виступали в пересувних цирках. Люба ще ведмежам слугувала для фотозони, а потім її возили по корпоративах. Їй ще не було 2 місяці, коли її забрали, а ведмежа має з матір'ю прожити якщонайменше 2-3 роки. Крім фізичних проблем, окрім багатьох проблем зі здоров'ям, наприклад, в сина ми лікували зуби. Є певні проблеми з серцем, з суглобами. А це Чада. Вона дуже старенька, їй 23 роки, півжиття виконувала трюки в кількох цирках. Та коли стала непридатна, її в гаражах тримали задля розваги. Бувший хазяїн не змог справитися і тому просто подарував її своєму другу на промзону, де вона провела наступні 10 років. Її буквально бросили. Папай і Аска найменші тут. І ще ведмежата. Тягнуть лапи, намагаються відібрати камеру в оператора. А цим ведмежаткам по 7 місяців, і народжені вони, як і всі ведмеді тут, в неволі. У їх власників був бізнес. Цих ведмежат змушували фотографуватися з людьми. А коли вони були не на роботі, то їх просто утримували в маленькому сараї. Цей вольєр у ведмежат тимчасовий. Поки чекають, щоб їм облаштували такі ж умови, як у великих ведмедів. Уже із серпня Марина та Єгор проводитимуть тут екскурсії, на яких розповідатимуть ведмежі історії. Не для забави, а щоб люди ставали свідомішими після почутого. Це не іграшка, і це не розвага, і не екстремальна розвага. Коли люди ходять до таких установ та платять їм гроші, вони підтримуються. Це потрібно припиняти. Такі реабілітаційні центри зазвичай до віку утримують ведмедів. Їх не фінансує держава, і це нормально, каже Марина, бо це наша колективна відповідальність, щоб диких тварин задля бізнесу не розмножували в неволі. Щоб було за що утримувати ведмедів, Марина та Єгор іще й вирішили за 1000 гривень продавати опцію – стати мамою чи татом ведмедя на тиждень. Обрати ведмедя, і ви отримаєте сертифікат, де буде написано, що ви опікун ведмедя. Це взагалі дуже поширена практика на заході в багатьох реабілітаційних центрах. Вона дає можливість трошки долучитися. У черзі на порятунок із цирків чи контактних зоопарків є ще мінімум 70 ведмедів. Це тільки ті, на яких більше не хочуть заробляти власники. Анастасія Ячкалова, Олексій Євченко, програма «Вікна», СТБ. Сюрприз на річницю весілля черкащанин Віталій Чепелуха купив занедбаний гектар землі, облаштував озеро, змайстрував альтанки та висадив дерева. І назвав всю цю красу Любава на честь своєї Люби. Нині ж цей дендропарк відкритий для усіх охочих, тож наші журналісти там побували. Це було кохання з першого погляду, каже пан Віталій. Коли побачив Любов, одразу зрозумів – це на все життя. А коли прожив із нею 20 щасливих років у шлюбі, в якому виростили 2 синів, захотів віддячити коханій і зробити оригінальний подарунок до річниці. Я собі подумав, було би знаково і добре, бо одяг – це, звісно, що жінки люблять одяг, прикраси, відпочинок, але щось таке, щоб знов-таки було оригінальним, не було таким, як всі це роблять. І я буквально десь за декілька років зумів це побудувати. Побудував для своєї любові цілий дендропарк. Гектар землі, згадує Віталій, купував потайки від дружини. Тут були бур'яни, зріст людини довелося дуже складно, адже приходилося їх і обробляти, і перепахувати. Я пам'ятаю перший раз, коли тут було поле, і я винайняв комбайн, і це ми все перемолотили. Спочатку облаштував озера, потім засадив усе квітами та деревами, збудував альтанки, будиночок для качок, місток, ба навіть кам'яний грот із каміном. Та ще й прикрасив усе це екзотичними птахами, павичами та фазанами. Попри масштаб, каже господар, упорався якраз до 20-річчя. І в день порцелянового весілля на Любу чекав власний дендропарк, що має назву Любава. Захватом, цим сподобалося. Пригласив друзів на тяну красну ленту. Прийшли друзі, відкриття було. Ножницями перерізали. Захват і подяка. Пані Любов тепер тут сама господарює наповно, висаджує сезонні квіти. Весною цвітуть тюльпани, нарцизи, ще з петунія, ромашка.
і часто влаштовує тут романтичні прогулянки із чоловіком. Нам завжди було комфортно, нам завжди було зручно вдвох, нам ніхто не був потрібен. І так уже 35 років дендропарк Любава, кажуть господарі, за ці роки розрісся і став іще гарнішим. Відкритий він і для відвідувачів, вхід безкоштовний. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна», СТБ. І наостанок про температурні рекорди. За липень столиця встановила їх аж 4. Зокрема, ніч проти 16 липня стала найспекотнішою за майже півтора століття метеоспостережень. Це зафіксувала Центральна геофізична обсерваторія імені Срезневського. Загалом більшу частину минулого місяця повітря у столиці було гарячішим за 30 градусів. А найспекотнішим днем місяця став минулий четвер, 29 липня, коли температура піднялася аж до 32,5 градусів у середньому. Нинішній липень видався на 3 градуси теплішим за кліматичну норму. Затишного нам серпня, попри все, до зустрічі.